приїхав з Запоріжжя, я сам з Запорізької області, дивлюсь уже, паніка така у людей, всі радіо, телебачення гудуть те, що почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ну і дивлюсь уже, димить частина наша ПВО при в'їзді в Запоріжжя, думаю, ну все почалося. Позвонив рідним, кажу, що там, дзвонили мені з воєнкомату чи ні. Ну, кажуть, да, дзвонили, все. Ну, то я подзвонив, прийшов в сільраду до себе з документами, мені сказали, що людей дуже багато, то приїжджай 25-го. Все, зібрав речі та поїхав 25 лютого в військкомат. Дійсно, там черги були величезні, здорові. А саме таке цікаве, що всі ті, з ким я служив в 14-му році, переважна більшість пішла в військкомат, там зустрілися ще, назбирались десь декілька, там 109 чоловік, тобто два великих автобуси. Відвезли нас в 25-ту бригаду до нас сюди, і все. От і так почалася для мене ця війна. Руководжу, так скажемо, трьома машинами, трьома екіпажами. Слідкую за їхнім технічним станом, за тим, щоб були в бойовій готовності. Приймаю участь також, щоб не чисто хлопці, щоб поїхали, ну, випроводжати, а з ними разом, четвертою машиною, їздив. Спочатку я, якщо чесно сказати, то думав, що не вистає Україна і двох тижнів, але, як бачите, більшість йшла сюди людей, з якими я спілкувався на початку війни, з перших днів, що було обідно, досадно, як це так, як це вони могли так поступити. Ну, вистояли вже майже більше, ніж рік. Наші хлопці дійсно зі сталі зроблені. Більше нічого сказати. Ізюм як штурмували, зайшли були там з село на хутір. І все, ну, наші війська зайшли, все, хорошо. Коли підходить бабуся, ну як бабуся, жінка в возрості, каже, хлопці, каже, а там, каже, два російських танка, каже, ну вони зараз заправляються якраз, каже, ви їх будете, блін, брат, чи ви їх і відпустите? Ми в смислі відпустимо, куди відпустимо, де росіяни, не поняв, ну вроді ж ось вже штурм пройшов. Туди хлопці, товариші, понапивалися, їхні війська одійшли, а вони з погрібів повилазили і все. Туди нема ніде ніхто, тут ми вже під боком стоїмо. І все, благополучно два трофейних танка і шість трофейних росіян. Було в нас, як виїхали ми в напрямку Баринкового, піхота там треті сутки вже не могла вийти з оточення, і нам дали команду вибити техніку із посадки з цієї. Ми там добре насипали тоді. Піхота нам типу, дуже віддячила, якраз виходить, як нас підбили. Евакуація у нас була і на козаку на машині, і на, там, де нас пересаджували на медичну машину. То хлопці казали, який у вас позивний. Ми сказали, що екіпаж прокурора, то вони були дуже вдячні, а щоб не ми, то вони б туди не вийшли живими. Плюс, коли ми виїжджаємо працювати, то піхота раді, взагалі, ну, пацани зі сльозами на глазах, наші. То, ну, що ще? Під прикриттям танчику веселіше, так? Ну, звісно. Я сам бував по ту сторону ствола, то... Ну, поранення від танка, то також осколками теж посікло. То я як колишній піхотинець, я знаю, як це воно буде по ту сторону ствола і як це воно без тяжкої, ну, важкої техніки. То хлопці, я ж кажу, що раді, капець, як раді, там пацани насипте, там вдогонку, там пацани там затих, ну, отомстіть, ну, таке воно. Чисто патріотичні лозунги, так скажемо. В минулому році було веселіше. В тому плані, що з ними інтересно було в тому плані на тактику, на логіку. Якщо зараз вони масою закидують, то в минулому році в них були регулярні війська, регулярні натренувані бойці. То зараз вони просто масою отак взяли, отак, як мурав'я ото фаршом, ото задавили отак, і все. То зараз, ну, просто вони стають, 60-70 чоловік, рота їх стала, і повзуть, ідуть, біжать.
в твою сторону. А для чого ми тут, я не знаю, навіщо такі взагалі питання задавати справжнім українцям. Не знаю, як для чого. Виконуємо свій обов'язок. Ми всі тут присягали на вірність нашій державі.